Незламна країна, наш марафон. Продовжуємо етер 5-го каналу і про важливі новини говоримо далі. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання вам. Для початку пропоную поговорити про вибух у Донецьку. Окупованому поки що там щось бахнуло в ресторані, де відзначав чи то день народження, чи то якусь іншу дату свою. Екс-глава Роскосмосу Дмитро Рогозін. Скалки, на жаль, тільки в дупі в нього застрягли. Ну, це офіційна інформація від статкому Збройних сил, зокрема. А в харчовому ланцюжку режиму російського, яку позицію він займає і наскільки це близька людина взагалі до Кремля, щоб ми зрозуміли ефект цього вибуху? Ну, в принципі, він людина, по-перше, медійна, по-друге, він людина справді, яка входила в дальнє коло оточення Путіна, не ближнє, а дальнє коло оточення Путіна. В принципі, його зняли з Роскосмоса виключно через його малу ефективність і те, що його з'їла група Чемізова. По суті, в принципі, його з'їли, йому зараз шукали якісь посади, посади якої не знайшли. І він придумав для себе історію, що він буде їхати на Донбас і щось там робити. Що він там робить, це зрозуміти неймовірно складно. Ну і судячи з цього, не воює, мав святкувати свої 59 років, якщо виповнювалося. В принципі, на жаль, керівник так званий керівник так званої ДНР відбувся просто дуже пораненням, це його подряпана була. Щодо самого, то крім того, що йому в п'яту точку попали осколки, у нього осколок в спині. Він сам сьогодні заявив про те, що витягнути цей осколок в Донецьку поки що не можуть або не наважуються, тому що він дуже близько знаходиться до хребта. Тобто будемо сподіватися, що все це погано лічиться для нього, але поки що от така от інформація про нього. Чекаємо інформацію, можливо, він поповнить лави іншої пам'ятної не дати, а цифри. 100 тисяч мертвих росіян вже офіційно підтвердили про це в Генеральному штабі. Така цифра набігла за 301, виходить, чи 2 дні Великої війни. Там навіть більше 100 тисяч вже. Йдемо на 200 тисяч впевнено, он зараз якраз колеги показують, 100 тисяч 400 вбитих росіян. Це якось вплине на думки самої Москолоти середньостатистичної? Чи варто про це забути і просто вести облік і розуміти, власне, втрати противника і не чекати якогось ефекту від цих цифр? Я дуже скептично до того, що в якійсь там короткій чи середньої строкової перспективі росіяни почнуть виступати проти мобілізації, проти цих спротив. Тобто все те, що вчора відбувалося в Москві, коли була проведена розширена колегія Міноборони Російської Федерації і було заявлено про те, що мобілізація в наступному році, що кількість російської в наступному році збільшиться на 100 тисяч, говорить тільки про одне. Говорить про те, що де-факто росіяни, Путін, точніше, готує Росію до затяжної війни. Тобто, в принципі, він виходить із принципу, який він застосовував свого часу кілька разів, це принцип того, що ні в разі не можна йти на поступки, а ціна людського життя не варта нічого. От він це зробив в Сирії і, в принципі, неймовірних людських і не тільки людських жертв він утримав Асада. Він, в принципі, утримав Мадура в Венесуелі, яка із відносно благополучної країни перетворилася на країну, в якій, по суті, немає туалетного паперу і так далі, і так далі. Він побачив, як не здався свого часу у 2019 році Лукашенка, і зараз, от, я думаю, що він прийняв для себе відповідне рішення, що він буде йти до кінця і йти по максимально довго. Це незважаючи на те, що вчора Медведєв, як в ординські часи, їздив в Пекін отримувати ярлик. Очевидно, все ж таки він отримував звідти сигнали про те, що Китаю дуже не подобається затягування цієї війни. Але тим не менше, в принципі, було прийнято вчора відповідне рішення на Міноборони. Росіян готують до довгої затяжної війни. І Путіну глибоко плювати на людські жертви. Тобто, в принципі, поки ФСБ тримає ситуацію, а воно поки тримає, в принципі, йому глибоко наплювати на те, скільки буде залізних. 100 тисяч, 200, 400. Я так раз зараз, поки ви говорите,
подивився, скільки Дмитру Медведєву років, 57 років, він молодший значно, ніж Путін. Оцей візит – це перша ластівка того, що Медведєв займає важливе місце в ієрархії російській, що чи можна припускати, взагалі вчора різні думки про це чув. Дехто каже про те, що варто розуміти Медведєва тепер як певного такого престолонаслідника Путіна. Чи це про це ще рано говорити? Дивіться, в Росії не існує престолонаслідників на сьогоднішній момент. Це ми повинні чітко зрозуміти. Тобто я розумію, що багатьом би дуже хотілося б про це поговорити, але це астрологія на цей момент. Тобто цей час для того всього, що було в Казахстані із цією революцією, це тяжко назвати, але цим виступом, який відбувся в Казахстані в минулому році, Путін відмовився від будь-якої ідеї транзиту влади, від будь-якої ідеї наступника. В принципі, є для нього менш просто проблематична людина. Чому? Тому що рейтинг довіри до Медведєва, напевно, найнижчий серед всього оточення Путіна. В нього немає взагалі популярності, в нього немає навіть поваги серед російського народу. І вона чітко розуміє, що він існує доти, доки існує Путін. Як тільки путінський режим падає, він, в принципі, є ніхто і звати його ніяк. Тому з цієї точки зору, насправді, Медведєв не є взагалі жодною, навіть теоретично можливою загрозою насильно для Путіна. І тому його відправили на такий важливий візит, як візит до Китаю. І, в принципі, з Медведєвом зустрівся особисто Сі Цзіньпін. Говорить тільки про одне, про те, що Китай, судячи з усього, отримав, як вони сказали, росіяни сказали про те, що він отримав певне послання від Путіна. Судячи з усього, його інформували про те, що буде збільшена російська армія, про те, що буде сказано на колегі тоді. З іншої сторони, судячи з усього, Сі Цзіньпін не міг не передати Медведєву те, що Китаю дуже невигідно продовження цієї війни. Китайці насправді хочуть, щоб ця війна максимально швидко була завершена, тому що це впливає на економіку всього світу. Добре, Росію російських пропагандистів рве від візиту українського президента до Вашингтону. Це було гарно, це була красива картинка, це була гарна тепла зустріч, як мені видалось. Я можу сьогодні трошки дорути підвисати, бо я до пізньої ночі дивився, власне, ці звернення всі. І для мене такий, знаєте, найщемливіший момент був – це вручення прапора з Бахмуту, коли Ненсі Пелосі його брала, і ці такі якісь дитячі щирі емоції в очах. Ну, це така моя суб'єктивщина від мене. Ваші враження для початку від того, що ми побачили, наскільки це було незвично? Ну, перше, мабуть, найважливіше, про що треба говорити, це те, що попри розмову багатьох людей, багатьох експертів про те, що з перемогою республіканців в Конгресі зміниться ставлення до України, цього всього не відбулося. Ніякої зміни ставлення до України немає. Чітка двопартійна підтримка України. Є чіткі заяви про те, що ми будемо виділяти вам гроші стільки, скільки потрібно було для перемоги над Росією. Тому в даному випадку ні про який розкол колективного заходу і ключового, звичайно, гравця в цьому оркестрі це Сполучених Штатів немає. Другий момент, не менш важливий, це те, що, в принципі, візит Зеленського в цей момент, він показав росіянам, чи їх рве, крім всього іншого, що він може дозволити собі покалишити країну на кілька днів в цей час війни, розуміючи, що все одно всі накази будуть виконуватись, управляємість 100% і так далі, і так далі. Тому в даному випадку... Пане Вадиме, ви з нами. Дуже важливих моментів, демонстраційних, які росіяни, чесно кажучи, думали, що буде зовсім інакше. Зрозуміло. Але і в нас знайшлися, знаєте, люди, яким цей візит не вгодив, комусь светер президентський не вгодив, чому не в піджаку поїхав, але це таке дрібниці, буває. Пане Вадиме, єдине, чуємо вас прекрасно, але не бачимо. Прошу, якщо є можливість, то включіть все-таки відеозв'язок. Я не знаю, може з інтернетом проблема, але моя камера включена. А покажіть мені, будь ласка, пане Вадиме, бо я не бачу в екрані, чи є в нас. Нема, на жаль. Ну, давайте хоча б так звуком поговоримо, ще кілька хвилин буквально. Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, а про результативність ми можемо говорити цього візиту? Тобто, приймали добре, це було дуже приємно, для всіх українців, як з президентом українським і поручкатися хотілися конгресмени. Ну, тобто, це було гарно. Результати які? Ну, результати, перш за все, підтверджено підтримка 45 мільярдів, підтверджено те, що нам будуть давати патріоти.
підтверджено те, що нам будуть давати інше дуже важливе для нас озброєння. Тому в даному випадку я вважаю, що результативність в принципі дуже висока. Тобто, справді, це візит не прохідний, це не візит, який там можна було заради фотографій. Це візит із реальними, дуже конкретними, дуже серйозними рішеннями, які точно дають нам розуміння, що 2023 рік ми матимемо фінансування, ми матимемо зброю, якою воювати, і ми матимемо підтримку Сполучених Штатів Америки в цьому питанні. Тобто це такий радше не підсумок 22-го року, це план на 23-й, наступний рік? Так, да, безумовно. Це, по суті, це навіть не план, це гарантії. Це, як знаєте, угода, яка підписана і ще прогарантована третьою стороною. По суті, це насправді гарантії стабільності для України на 2023 рік. Ще цікава заява пролунала Сполучених Штатів. Хочу, аби ви нам її роз'яснили. Президент Байден сказав, що якісь одинокі там самостійні поставки зброї до України з-поміж партнерів, вони можуть мати зворотній поганий ефект. Все має бути в координації. Як ви гадаєте, чому таку заяву зробив пан Байден? І, можливо, це для когось конкретного вона пролунала? Ну, я не готовий тут говорити. Тут, чесно кажучи, це не зовсім моя спеціалізація. З цим зрозуміло, добре. І, власне, цей візит до Сполучених Штатів і ті обіцянки, які лунали, я розумію, що це все-таки бюджет Сполучених Штатів, що це їхня допомога, але все-таки от такі обіцянки, вони якось погоджуються, зокрема, з європейськими партнерами, і наскільки оця погодженість вона зберігається. Я розумію, що там двопалатна підтримка в нас є, двопартійна, точніше, даруйте, підтримка в нас є, попри те, що там 40 трампістів все-таки мають мандати. Що скажете про координацію взагалі роботи поміж Сполученими Штатами, Європою та не тільки Японія, ще тут є Австралія, всі інші країни демократичні? Ні, ну безумовно, це координація є. Тобто, в принципі, G7 засідає з цього приводу. Тобто, в принципі, країни, які входять до колективного заходу, вони регулярно ведуть діалог з цього приводу. Тому це не якісь там волюнтаристські рішення, це безумовно рішення, які підтримані Штатами. Але просто ми повинні розуміти, що всі країни Європи дивляться перш за все на США. Якщо США дає такий-то вид озброєння, значить, в принципі, європейські країни говорять, добре, ми наші аналоги теж будемо передавати. Тобто тут просто перша скрипка переважно завжди йде за Сполученими Штатами. Те, що США нам говорить про патріоти, це, безумовно, розкриває можливості для ряду інших озброєнь, я дуже сподіваюся на це. На поставку ряду інших озброєнь для... Пане Вадиме, будьте мене на зв'язку вже. Я вам дуже дякую за те, що вийшли з нами на зв'язок. Бачите, трошки підіпсуває нам мережа погана, але основні думки ми почули. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко з нами був на зв'язку. Ми підсумували, зокрема, візит президента Зеленського до Сполучених Штатів. Він там не повний день був, повертається вже до України. Зрозуміло, перший візит закордонний за 300 з